Підводимо інформаційні підсумки дня, що минає. Вітаю. Сьогодні у часі наші журналісти розкажуть про таке. Вшанувати пам'ять – трагічна історія. Відсутність необхідного – сільська медицина. Боксерська першість, чемпіонат України, головні символи – герб Білина. Музичне дозвілля – виноградівська класика. І починаємо зі сходу країни. За добу в зоні проведення антитерористичної операції троє військових загинули, ще п'ятеро зазнали поранень. Ці втрати українські сили понесли на Донецькому напрямку. Про це на традиційному брифінгу у середу повідомив Андрій Лисенко. Головне управління розвідки Міноборони розповіло про плани окупантів до 9 травня. Командування російсько-окупаційних військ планує активізувати бойові дії з пропагандистською метою. Зокрема, розглядаються варіанти проведення наступальних бойових дій на Донецькому напрямку, а також захоплення неконтрольованих населених пунктів у так званій «сірій зоні». Ситуація на Донбасі практично на всіх напрямках залишається напруженою. Впродовж минулої доби кількість обстрілів бойовиками українських позицій помітно зменшилася, проте ворог активно застосовував важке озброєння. Кожен другий постріл був мінометний і прицільний. І у продовження теми. У Сіверсько-Донецьку на Луганщині Служба безпеки України спільно з військовою службою правопорядку виявила величезну схованку зі зброєю та боєприпасами. За оперативною інформацією, схорон облаштували ще у 2014 році бойовики ЛНР, а засоби ураження були викрадені під час захоплення військових частин та підрозділів МВС. Загалом правоохоронці вилучили 50 тисяч набоїв різного калібру, півтисячі гранат, 40 протитанкових мін, гранатомети та майже 20 кілограмів тротилу. З цього приводу відкрито кримінальне провадження, тривають оперативно-слідчі дії. У селі Білки Іршавського району відкрили меморіал жертвам Голокосту. Пам'ятний знак було встановлено спільно з Міністерством зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини і Білківською сільською радою. Там була наша знімальна група, тож далі більше про трагічні сторінки історії. Іршавщина відкрила для себе ще одну сторінку історії. Пройшло 72 роки відтоді, як із села Білки під час Другої світової війни депортували єврейське населення. З концентраційних таборів повернулись тільки одиниці. Єврейська спільнота села Білки стала трагічно відомою через фотографії, зроблені у травні 1944 року в Аушвіці під назвою «Альбом Аушвіца». Одна із фотографій альбому і надихнула скульптора на створення пам'ятного знаку. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять наших співвітчизників, які були єврейськими членами тої частини угорського народу, що мала найтривожнішу долю. Знищення їх стало одною з найбільших трагедій нашої батьківщини, за що несе відповідальність і тодішня Угорщина. Вшановування пам'яті в першу чергу не що інше, як дивитися відповідальності прямо в очі. Як кажуть організатори події, пам'ятний знак повинен нагадувати кожному не тільки про минуле, а й про сьогодення та майбутнє. У Україні є неоднозначна політична ситуація і проходить військова операція на Сході. Треба дуже бути толерантними один до одного, а особливо Закарпаття є сьогодні між чотирма кордонами і практично, можливо, найбільш густонаселеним у плані національних, різних національних общин. І ми показуємо рік у рік, що ми можемо жити дружно, мирно, невзираючи на те, якого віросповідання, якої би національності. І є прикладом для наслідування, я думаю, всієї України і Європи. Проєкт реалізовано ГОП «Анонія» за підтримки уряду Угорщини та у співпраці з сільською радою села Білки. Скульптура представляє собою вантажний вагон, викований із заліза. Перед ним люди, які виходять, а сам вагон стоїть на краю прірви. Саме так відійшли у вічність мільйони людей. Витвір Михайла Колодка нагадує нам, що минуле зміні не підлягає, але його слід визнати та пам'ятати. На завершення всі присутні вшанували загиблих, поклавши каміння пам'яті до пам'ятного знаку. А головний рабин Ужгорода та Закарпаття Вільгельм Менахем Мендель прочитав молитву. В Ужгороді поліцейські зупинили авто, нашпиговане наркотиками і зброєю. Полісмени звернули увагу на підозрілу поведінку водія іномарки, тож вирішили провести поверхневу перевірку авто. Під переднім пасажирським сидінням вони виявили марихуану. Далі знахідки були цікавішими. В пасажира виявили пістолет, а в салоні ще й биту з ножем. Наразі тривають перевірки.
Медичні заклади на селі відчувають гостру нестачу медикаментів. Так у Драгівській лікарні необхідних ліків вкрай мало. Анальгетики тут взагалі відсутні, як і решта препаратів невідкладної допомоги. Наразі лікарська установа забезпечена лише вітамінами, ватою та спиртом для ін'єкцій. Пацієнти ж усе купують за власний кошт. Вікторія Василинець докладніше. У Хуцькому районі в амбулаторіях більш-менш стабільна ситуація, і необхідним вони практично забезпечені. Найбільшою проблемою тривалий час залишалася відсутність вакцин для дітей. Чого не скажеш про стаціонарні медичні заклади, які насамперед мають бути забезпечені саме медикаментами. Як виявилося, сільські лікарні краю взагалі покинуті на призволяще. Холодильник, як бачимо, майже порожній, як і полиці з медпрепаратами. У Драгівському дистанційному терапевтичному відділенні номер 4 Хуцької районної лікарні, донедавна це була дільнична лікарня Драгова, нема навіть елементарного у достатній кількості анальгіну, до прикладу. Неймовірно, проте факт, ліки тут є у мізерній кількості, що якраз вміщає ємкість, схожа на коробку з-під взуття. Щось на невідкладку. Анальгетики взагалі відсутні, як і обезболювальні. Наразі лікарська установа забезпечена лише вітамінами, ватою та спиртом для ін'єкцій. Пацієнти усе купують за власний кошт. Найчастіше хворіють літні люди, більшості з яких лікування не під силу, адже все дуже дорого. Усе не болить, що задумати, що у неї є на світі того, що я такого, я здорова, на щось була. На усе я хвора, на поджолудочну, на пачках була на УЗІ, все там, і каміння у нього в пачках, і все, все. Та так не виводила, що тут мало ці укалення спасли, мала, не вірувала і вставати, знімали не вдома, не вірувала ніч. Пішла до хуста, там нас так викритикували, не хотіли нас приймати там у хусті. І я два дні там побила і прийшла вп'ять сюди у Драгу. Пані Гафія каже, пенсії має трохи більше 1000 гривень. Усі гроші змушені витрачати на ліки, бо обійтися без них 83-річна жінка уже не може. Проте вона така тут не одна. Серце на голову, давлення високе, дуже багато всього, всякого, нічим не здорова, ніяк, все цілий букет. А чи дорого лікуватися зараз? До лікуватися грошей треба великі, правда. Угу. Ну, поки, бо що чинити, самі купляємо, не дають нич на больницю на світі. Так купуємо як? Що тепер є задер? Так купуємо і той дають, і що є, що купуємо, так. Та й приміщення, де наразі знаходиться лікарня, пристосоване та бажає кращого. Недарма кажуть, нема нічого настільки постійного, ніж щось тимчасове. Вже понад 30 років тут лікують пацієнтів, допоки будують новий лікувальний заклад неподалік. Двоє індусів в обласному центрі намагалися підкупити прикордонників. Охоронці кордону біля автовокзалу виявили двох осіб без документів, з їх слів – громадяни Індії. З метою встановлення законності перебування чоловіка та жінки на території України правоохоронці запросили їх до відділу прикордонної служби. Проте індуси попросили, щоб їх відпустили та відразу ж запропонували хабар, на що отримали категоричну відмову. Лише протягом минулого тижня співробітники Держприкордонслужби зафіксували 19 подібних випадків громадян вирішити питання через хабарі. А з початку року вже задокументовано більше 120 таких спроб. І далі про стражів кордону. Мукачівські прикордонники затримали ще одного водолаза і 4 пакунки цигарок. У рамках проведення посилених заходів з протидії правопорушенням на державному кордоні прикордонники Мукачівського загону затримали чергового пірнальника. Невідомого, який був одягнений у гідрокостюм, правоохоронці виявили на березі річки Тиси за 20 метрів від рубежу. Чоловік саме збирався переправити до сусідньої Румунії 2000 пачок цигарок. У Великій Копані уже 2 тижні не працює дитячий садочок. Віднедавна у закладі немає питної води, у кранах тече хіба що технічно. Відтак рішення СЕС очевидне – закрити садочок. Така ж ситуація і в школі, проте заклад не закрили. Там встановили обмежений питний режим. Днями жителі села та працівники освітніх закладів приїхали до Ужгорода, аби вирішити питання. Мар'яна Мартин розкаже деталі. Донька Олексія вже майже рік відвідує садочок у Великій Копані. Чоловік працює в Ужгороді, як його дружина, тож спокійно відправлялись на роботу, знаючи, що маленька Марійка в надійних руках. Проте вже пішов 2-й тиждень, як дружина Олексія змушена залишатись вдома, адже садочок не працює. СЕС заборонила роботу закладу. Ні, дружина, ні я, ну, нормально не можемо працювати, тому що
хтось має бути з дитиною, і ми не одні. Тут дуже багато батьків є, яких та сама проблема, і поки що вирішення ситуації ніяке не передбачається. Минулого тижня, після того, як люди вийшли на акцію протесту і значить, блокували дорогу від Виноградова до Хуста, срочно було повідомлено нам, що вода в садочку появиться, але значить, це була п'ятниця, потім субота, неділя пройшла, і вечором в неділю перезвонили, що води не буде, тому що санепідемстанція не дозволяє використовувати ту воду, яка надсилається. І тут нічого дивного, адже вода технічна. А от питна вода, що раніше надходила у заклади освіти, уже два тижні тече у кранах одного господарства. Як запевняють жителі села, місцевий підприємець вирив котлован на земельній ділянці, з якої постачається вода до садочку. З того часу вода у садочку і зникла. Аналогічна ситуація і в школі. Всі зусилля приклали, щоб зробити воду нам. Воду зробили, підвели, але вода в зв'язку виявилася непридатна, вона технічна на даний час. Садочок повністю діти не відвідують, але школу якось потихо-потихо відвідується школа. Якось воду ми доносимо, працівники школи доносять воду і питний режим, встановлено питний режим. Жителі розповідають, вже не перший день оббивають пороги чиновників. Намагаються вирішити питання. Адже, кажуть, дозволу на роботу у підприємця не було. Вирив котлован, який перекрив усі джерела, що постачали воду до освітніх закладів. Оскільки попередній резервуар нібито пошкодило падіння дерева. На районному рівні мешканців села не чують. Днями приїхали просити порятунку до обласного центру. Є зареєстроване звернення наше. Зараз, на даний момент, теж от наш представник реєструє у управлінні прокуратури. Чого хочемо добитися? По-перше, виконання рішення виконкому сільської ради, котрим вирішено, що, по-перше, в першу чергу постачати водою школу і садочок. Жителі стурбовані, переймаються, аби підприємець, що, за їх словами, позбавив село води, не перетворив свою потребу на бізнес. Адже село – велика копання, добре відома джерельними багатствами. Саме сюди чи не щодня приїжджають закарпатці з усієї області з каністрами, аби набрати води, яку називають навіть цілющою, багатою на срібло. А от у Ужгороді за воду платитимуть чи не найдорожче в області. Відтепер за кубометр жителі міста сплачуватимуть 16 гривень 39 копійок. Це подорожчання у тамтешньому водоканалі обґрунтовують тим, що теперішня ціна, яку встановили минулого року, приносить чималі збитки щомісяця. Тож вартість водопостачання та водовідведення одразу підняли на 4 гривні. На Закарпатті стартував чемпіонат України з боксу серед юнаків 2002-2003 років народження. Серед гостей турніру чемпіон Європи та світу – кумир юних боксерів Олександр Усик. Команда Закарпаття представила своїх учасників у повному складі у кожній ваговій категорії. Готувалися до чемпіонату сумлінно. Власне, у цьому їм допоміг і народний депутат України Василь Петьовка. Далі подробиці. На Закарпатті вже вдруге проходить чемпіонат України з боксу серед юнаків. На турнір з'їхалися понад 270 учасників з усіх областей України, окрім Сумської, які змагатимуться у 20 вагових категоріях. Це юнаки віком від 12 та 13 років. Команда «Господар» представлена у всіх категоріях. Бокс дуже розвивається, дійсно, як ви бачите, масовість у нас величезна. На даний чемпіонат був запрошений олімпійський чемпіон Усик Олександр, який просто робить фурор у цьому залі, він фотографується з усіма. Ми запрошуємо дітей з дітдомів, надаємо можливість їм розвиватися, працювати у нас. Наша команда представлена в повному обсязі спортсменів. Ми надіємося, що ми зможемо показати красивий результат. Серед гостей чемпіонату і кумир мільйонів Олександр Усик, який не тільки відкриває змагання, а й дає настанови юним учасникам. Не останавливайтесь, ніколи не останавливайтесь на полпути, ибо якраз вот там за тим углом ждет вас что-то такое неимоверное. Ребят, всем удачи, это ваш праздник, и только благодаря вам боксеры, спортсменов собираются все, и судьи, и зрители, и все остальные. Не обращайте ни на что внимания, просто идите вперед и тащите свое. Всем удачи! Команда «Закарпаття» – це 20 учасників із різних районів області. За словами головного тренера Валерія Вишньова, готувалися до змагань сумлінно. Поза як плани амбітні, то і підготовка була відповідною. У чому команді допомагав народний депутат України Василь Петьовка. Провели збори завдяки нашим спонсорам. Це Василь Васильович Петьовка. І завдяки нашим керівництву, ми у місті Мукачеві, на базі
училища номер 31 ми провели збори протягом 10 днів. Самі ж учасники закарпатської команди кажуть, хоч тренування і справді були нелегкі, однак цей турнір для кожного дуже важливий. Дехто з юних боксерів трохи хвилюється. Перед кожним боєм чуть хвилюєшся. Як сказати, є хвилювання, але коли виходиш на ринг, ці емоції як пропадають. Були тренування у нас зараз тяжкі, зараз 10 днів у нас були збори в Мукачеві. Збори були тяжкі, ми на них старалися, вчилися, до нас приїжджали тренери, такі, як професіонали. Кожному вказували на їхні помилки, старалися їх переправляти. Було дуже важко, у нас проводилися збори, було 3 тренування в день. Мене підтримує сім'я, сюди приїхала. Мама, тато і брат. Вони дуже важливі для мене, тому що це звання чемпіона України. І з цим званням можна після цих змагань можна поїхати на будь-який чемпіонат. Рішуче налаштована й команда з Одеської області. Привезли ми 18 боксерів. Да, то есть очень хорошая команда. Ну и надеемся успешно выступить. В прошлом году у нас здесь были чемпионы. 4 чемпіона було, і думаю, в цьому році теж постараємося. Загалом, за результатами змагань відбудеться і відбір резервного складу учасників до національної збірної України. А саме закриття чемпіонату вже цієї неділі, 24 квітня. Уже традиційно у Мукачівській ЗОШ номер 16 відбулись міські збори змагання юних пожежників-рятувальників «Школа безпеки». Команди майже всіх шкіл міста змагались за звання кращого пожежника, виконуючи спеціальні завдання. Все бачив мій колега, він і продовжить. Майстер-клас юним рятувальникам провели представники Мукачівського УДСНС, які показали та розказали, як працює спецтехніка при пожежах. А поки сформовані команди шкіл готувались до змагань, менші школярі роздивлялися форму та амуніцію. Вони мужні і спасають людей. Служу Україні! У змаганнях взяли участь представники практично усіх шкіл Мукачева, а сама ЗОШ номер 16 виставила аж 2 команди. Директор школи зазначив, що таке змагання проводяться вже традиційно і з кожним роком все більше кращих команд. На території нашої школи вже вп'яте ми проводимо ці змагання, тому що на базі нашої школи працює громадський рух «Школа безпеки», це дитячий громадський рух, який займається рятувальною справою, і ми вже працюємо з 2008 року. Наші діти щороку займаються в гуртках «Юний рятувальник», і, як правило, стається так, що ми виступали вже неодноразово і на міських, на обласних змаганнях перемагали. ДСНСники наголошують, такого роду змагання потрібно проводити, адже якщо буде схожа ситуація, то діти зможуть оперативно зреагувати і дочекатись рятувальників. В цьому змаганні змагаються команди з різних шкіл. Для чого вони предназначені? Для того, щоб виховувати мужність, а та відвагу в дітей, щоб вони знали, як діяти при тих чи інших надзвичайних екстремальних ситуаціях, а також, щоб вони передавали з покоління в покоління, підростаючому поколінню, ці навички, які вони здобувають під час цих змагань. За результатами змагань перше місце виборола команда Мукачівської ЗОШ номер 16. Друге місце розділили команди ЗОШ номер 13 та ЗОШ номер 16. А третє місце розділили команди ЗОШ номер 2 та ЗОШ номер 11. Переможці отримали грамоти та медалі від Мукачівського міськвиконкому. Свій герб незабаром з'явиться в Рахівському селі Білен. Ескіз вже готовий, щоправда, поки лише в електронному вигляді. До розробки проекту підключили і місцевих старожилів, тож кожен елемент майбутнього символу максимально передає традиції села та його колорит. Як буде виглядати герб села, бачили і наші журналісти. На цьому невеликому малюнку, зробленому за допомогою комп'ютерної графіки, зображені всі головні символи села. Місцева художниця Світлана Ключкович розповідає, працювали над ескізом кілька місяців і нарешті затвердили остаточний варіант герба. Саме так я бачу село. Так. То в нас є руно. Руно – це наш символ, символ села. Все в гуцульському настрої, сонечко, яке вибілює наше руно, висвітлює, і плюс, звичайно, наша квітка – це едельвейс. На передньому плані ескізу вівчар Іван, який в давнину випасав овець на полонині Білен. Є тут і вівці, і біленський звір. Так місцеві називають потік, який тече з гір і впадає в Тису. Ну і, звісно, головний символ села – біле руно. У нас у населеному пункті дуже багато людей ткало полотна білі.
і продавалися руна білі. Це обстригали овець, потім викладали на поля, і сонечко відбілювало його. Найкращі традиції села та легенди про його заснування знають місцеві старожили, тож перш ніж створити ескіз герба, не забули порадитися з найстаршими жителями. Ще один обов'язковий символ білина – гуцульська вишивка. Орнамент, який обрамляє герб, використовують всі місцеві вишивальниці та ткалі. Символ обов'язково буде зроблений. Він у першу чергу ми зробимо один ескіз великий, так, десь метр на метр. Це буде у нас у Білинській сільській раді з дерева. Вишивку у нас є майстер, який згодився зробити. І при в'їзді та виїзді в села Білина. Місцеві сподіваються, герб буде готовий до Дня села, який тут будуть відзначати 8 травня. Здорове харчування – здорова нація. Аби у доступній формі розповісти і продемонструвати дітям та їх батькам, що екопродукти не тільки корисні, а й смачні, в Мукачеві організували майстер-клас з виготовлення екосолодощів. Чи прийшлися до смаку малечі власноруч виготовлені смаколики, розкаже Ірина Ковальчук. Овечки з суміші мелених горіхів, кокосу, меду та родзинок, желатинові фігурки з натуральних соків та куркуми. Такі солодощі з екологічно чистих продуктів власноруч виготовили і смакували діти разом з батьками на майстер-класі з екокулінарії. Мені дуже сподобалось, дуже цікаво. Ми готували смачні овечки, нам розповіли про здорове харчування. Ми вирізали желе, фігурки, мені дуже сподобалось. Треба їсти, щоб було смачно і корисно. Організатори заздалегідь підготували необхідні екопродукти. В ігровій формі показали і пояснили юним кулінарам, як із чого зробити солодощі, які не тільки корисні для здоров'я, а й смачні. Ми знаємо, наскільки корисне здорове харчування на особистому досвіді і бачимо, як це змінює життя наших відвідувачів. І тому хочемо діткам це привити, любов до цього здорового харчування. В першу чергу це має бути в ігровій формі, щоб це було цікаво, щоб вони були задіяні по максимуму. Тобто ми зварили їм мармелад на агарі із соком фруктів. І вони будуть вирізати цвіточки, зірочки, що вони захочуть. Вони мають зробити з оріхової маси овечку, посипати її кокосом, зробити очка, ніжки і кругом зробити полянку з квітами, чи що вони захочуть. Ми хотіли зробити благодійно, але побачили, що є люди, які готові нас підтримати. Тобто, хто хоче заплатити, хто хоче ні, це по можливостям, по бажанню. Головне – зробити свято для дітей і для батьків. Організатори кажуть, будь-хто може долучитися до здорового способу життя, почавши із харчування. Але краще це робити з дитинства, тож подібні майстер-класи проводитимуть і надалі. Мистецтво стає ближчим до молоді. Аби витягнути дітей з вулиці, відірвати від комп'ютерів, а віртуальне спілкування з друзями замінити справжнім, у Виноградові працівники будинку культури намагаються проводити більше культмасових заходів. Створили і всі необхідні умови для цього. Що з цього вийшло, дізнаєтесь далі. Побілили стіни, встановили підвісну стелю, кондиціонери, перекрили підлогу, придбали нові театральні крісла, оздобили стильними лаштунками та шторами. Актова зала Виноградівського будинку культури отримала нове обличчя. Родзинкою став новий білий рояль. Мені дуже подобаються роялі, дуже хороше звучання, приємно грати, дуже подобається. Легко на ньому грати, надзвичайно. Чудовий інструмент, мені дуже подобається. Мені дуже тут подобається. Буду брати участь у всіх концертах. Оновленими комфортними умовами, новими музичними інструментами хочуть залучити до участі у різних культурно-масових заходах якомога більше молоді, аби відірвати від комп'ютерів, віртуального світу, а жити повноцінним життям і долучатися до прекрасного. Так, аби обрати трьох найкращих музикантів на фортепіаний конкурс обласного значення, організували на базі міського будинку культури відбір з 10 шкіл мистецтв Виноградова та району. Буде привернута увага до класичної музики, до всіх тих надбань, які має людство, завдячуючи класичній музиці, яка у нас у даний момент, ну, будемо казати, не дуже шанується, або шанується певним колом. Будемо долучати ширшу публіку. І завдячуючи цьому інструменту до нас можуть приїздити, наприклад, народна артистка Етела Чуприк може вже давати концерт, тому що є інструмент, є прекрасний, чудовий зал. Маючи всі необхідні умови, працівники будинку культури попрацювали і над розширенням програми культмасових заходів. Започаткували і нові конкурси. В такому новому залі і хочеться робити по-новому, тому десь уже розпочатковано проєкт «Прояви себе». Ми запрошуємо кожної п'ятниці о 6-й годині вечора за київським часом до нас у будинок культури на сцену всіх, хто бажає проявити себе у різних видах мистецтва –
чи то танці, чи то співи, чи то акробатика, чи різні жанри, і глядачів до приємного перегляду, до культурного дозвілля. Найближчим часом планує також придбати апаратуру для організації масштабних та тематичних концертів. Тож відтепер обдаровані діти з Виноградова та району матимуть можливість долучатися до мистецтва, розвиватися духовно та показувати свої досягнення спочатку для місцевого населення, а згодом і на різних національних талант-шоу чи навіть міжнародних конкурсах. Дякую, що дивитесь і довіряєте. Випуск підготував Юрій Павлешнець. Залишайтесь на нашому каналі, попереду багато цікавого. Бувайте!